На Волині на хабарі затримали директора державного підприємства. За даними слідства, посадовець вимагав та одержав 56 тисяч гривень за сприяння в організації та передачі в оренду фермерської будівлі, яка перебуває на балансі підприємства. З власних джерел нам стало відомо, що йдеться про керівника дослідного господарства «1 травня», яке знаходиться у селі Копачівка. За даними з публічних реєстрів, це підприємство має 525 тисяч податкового боргу. Щодо нього було ініційовано 18 проваджень. Також воно фігурує у судових процесах, зокрема по стягненню боргів. Слідство встановило, що директор державного підприємства вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 56 тисяч гривень за допомогою вирішення питання щодо оренди фермерського будиночку, який перебуває на балансі цього підприємства. От, затримали його вчора, 28 вересня, на одержанні другого траншу цієї неправомірної вигоди в сумі 15 тисяч гривень. Сьогодні йому повідомили про підозру вчинення цього злочину і вирішується зараз питання про обрання йому запобіжного заходу та про відсторонення його від посади.